Служба безпеки України зібрала доказову базу на чергового зрадника, який воював проти українських захисників і штурмував населені пункти Донеччини та Луганщини. За даними слідства, бойовиком виявився мешканець Донецька, який на початку повномасштабного вторгнення приєднався до окупаційного підрозділу. На посаді гранатометника разом з російськими військовими він штурмував позиції ЗСУ в районі Мар'їнки та Сєвєродонецька. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за частиною 1 та частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Наразі зрадник переховується від правосуддя на тимчасово окупованих територіях України. Йому загрожує від 15 років ув'язнення до довічного позбавлення волі. Слід додати, що на початку повномасштабного вторгнення РФ він приєднався до 110-ї окремої мотострілецької бригади Південного військового округу РФ. У складі окупаційного підрозділу на посаді гранатометника спочатку воював на Донецькому напрямку, а потім на Луганському. Наразі його оголошено у розшук. Комплексні заходи та досудове розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.